Пане Валерію, я тут дивилася, як Лукашенко зустрічається з Пушиліним. Хто такий Пушилін, немає значення, але цікаво те, що Лукашенко говорить Пушиліну, що він готовий співпрацювати з Україною на умовах, як спрацює із Пушиліним. Ну, він каже чомусь ДНР, не знаю, що це, але тим не менше. Цікаво, що Лукашенко говорить, що він готовий співпрацювати з Україною без посередників. Там, певно, стояла кома, каже, да, Путін, але чомусь оцю фразу не дали в синхрон і вирізали того, як звати російського тирана. Тим не менше, що намагався сказати Лукашенко? Ну, Белта, певно, вирізала, підредагувала. Вони втратили можливість до Ютубу, для них це серйозна проблема, там Мазаренко, мабуть, завиває нині. Ну, то його клопіт. Але ж риторика Лукашенка цікава. Я так розумію, що вже на Росії не знають, кого до нього підіслати, бо Лавров не працює, Попов, це чоловік з Кабєєвої, також не спрацювало. Лукашенко виявився доволі самостійним, відносно, звичайно, самостійним політиком. Як це може не видаватися дивним? Але так є. А самостійний диктатор, який зараз демонструє свою самостійну гру. Позавчора він сказав, я нічого не бачу, нічого не чую і нічого не говорю. Ну, хотілося, щоб нічого поки що не говорив, але інколи, знаєте, його заяви варті того, щоб їх обговорити. Він не бачить, як території Білорусі летять якісь дрони, чи то російські, чи то українські, він нічого не бачить. Дивно може видаватися на перший погляд, але тенденційність такого, знаєте, скочування Лукашенка в нейтралітет підвертий, уже вона помітна давно. Я не випадково зараз згадую Попова, який приїздив до Мінська ще минулого місяця, якщо не помиляюся, і брав інтерв'ю у білоруського диктатора, допитувався у нього, ну як це так? У вас вийшло, що ви почали домовлятися із поляками? Що це у вас немає провокації на польському кордоні? Ну так не було, було ж зовсім по-іншому. Не нещодавно мігранти поранили так прикордонника польського, що той помер у лікарні. І поранили просто примітивно палицею з ножем. Ну де це все подівалось? Та і потім, ну що це у вас за домовленості з Міністерством внутрішніх справ Польщі? Так, на що Лукашенко сказав, ну, ледь чи не дослівно це звучало так, що припиняйте цю війну, нам треба торгувати з поляками і вам треба торгувати з Європою. І видно було абсолютно незбройним оком, що Попов був дуже здивований і Кремль сьогодні не має інструментів впливу на Путіна. Якщо навіть і вони є, перепрошую, на Лукашенка, якщо навіть вони є, то такі впливи, ну, до прикладу, там фізичне знищення Лукашенка, що часто розглядалося в Кремлі, розглядається донині, але неможливо для виконання, може призвести до того, що щось станеться. Якийсь витік інформації буде, який абсолютно буде неприйнятним для Росії. Хоча на перший погляд видається, на що може бути неприйнятним для Путіна? Для нього все абсолютно прийнятно. Тому, можливо, Пушилін приїхав там домовлятися з Лукашенком, але я думаю, що ні. А можливо, просто Пушиліна викликав сам Лукашенко і говорить йому, давай припиняю цю гру сепаратизм, оголошуй те, що ви там сильно помилилися, приєднуйся до України. Я зараз не жартую. Варіанти можуть бути абсолютно різноманітними. За цим треба споглядати, тому що ще умовно, там місяць-два тому ми навіть допустити не могли того, що ну, Лукашенко буде так говорити про, ну, заявляти про свою нейтральність. І для підтвердження просто нагадую, що якимсь дивним чином білоруські війська зникли від кордону з Україною, коли почалася Курська військова операція, а потім, ну, кілька днів поспіль багато в ефірах і на YouTube-каналах говорилось про те, що Білорусь ось-ось-ось має напасти разом із росіянами на Україну, там переміщуються якісь війська, публікувалися якісь відео, але цього нічого не сталося. Я чудово розумію, хто такий Лукашенко, знаю, хто такий Лукашенко, саме з його території розпочалося широкомасштабне вторгнення в Україну, але тоді в Лукашенка був інший певний розрахунок, як і в Кремля. 2-3 дня зайшли, побіділи, триколор всунули в жопу, звиніть, десь там, да, і все нормально. Але виявилося, що дійсно вони туди його всунули, куди я щойно обмовився. Тому Лукашенка зараз дійсно ситуація змінилася, він отримав, він заручився підтримкою, це абсолютно очевидно, з Європою, також із Китаєм. В цьому плані Китаю теж, ну, стався когнітивний дисонанс, тому що їхня ідея заморозити війну по лінії фронту тепер зовсім не збігається з планами Путіна. Лінія фронту зайшла на територію Росії. Якось так, несподівано.
Тому Лукашенко демонструє таку риторику, яка нам нині прийнятна. Я неодноразово говорив в ефірах і вашого каналу, що Європі треба робити все, щоб виправити помилку, яку їй допустилися, коли Білорусь вийшла з Східного партнерства. Європейський Союз тоді розпочав цей проєкт, ну, як на мене, не дуже вдало, тому що не можна надурити прагнення українців і навіть частини білорусів, вірменів, грузинів, які хотіли жити в Європі, обіцяючи їм щось колись, десь якесь східне партнерство. Яке східне партнерство? Треба залучати ці країни до Європейського Союзу, а не віддавати їх Путіну. Це найголовніше, що треба було б усвідомити Європі ще в 2009 році. Вони цього не зробили, втратили Білорусь. Сьогодні намагаються таким чином її повернути. Я не маю там ілюзій стосовно того, що Лукашенко завтра скаже, окей, нехай Тихановська приїздить до Білорусі, сідає в крісло президента і, ну, тимчасово виконуючий призначить. А чого, він же ж може призначити. Але потрішку все-таки демократичні процеси в Білорусі треба запускати і виривати її з пазирів Росії. Так, він дуже хитрий, ми про це знаємо. Відповідно, з ним можна грати в якісь певні ігри і переманювати його на свою сторону. Єдине питання, що дійсно головне, щоб Європа вчасно на це звернула увагу. Давайте про Словаччину кілька слів, тому що знову ж таки напередодні говорили про те, що президент Зеленський їде до Штатів, їде з планом перемоги, який хоче продемонструвати Джо Байдену, Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Камала Гарріс сказала: з задоволенням зустрінуся, приїжджайте, звісно, поговоримо, обговоримо, пункти всі подивимося. Дональд Трамп сказав: окей, приїжджайте, може, зустрінемось, там вже буде видно. Тим не менше, суть в тому, що президент Зеленський сказав, що він хоче або мав би намір собі отримати від Сполучених Штатів запевнення в тому, що Україна буде в НАТО, отримати якийсь документ, якесь конкретне запевнення в тому, що Україна буде в НАТО, але після завершення війни. В цей момент Словаччина, МЗС Словаччини, говорить про те, що, ну, ми підтримуємо шлях України до Євросоюзу, тут питань нема, але до НАТО ми проти, тому що це може призвести до нових конфліктів. Я собі задалася питанням, до яких нових конфліктів це може призвести? Хто може ще напасти на Україну? Польща, Литва, Латвія, Естонія? Хто може ще напасти на Україну, до яких нових конфліктів це може призвести? Так вони ж в якийсь момент були навіть проти членства в ЄС України. Вже сказали, ЄС їх влаштовує. Так само буде з НАТО. Я взагалі за словаків не дуже переймаюся. Тим паче, вони нам, до речі, дуже багато допомагали в військовому плані. Те, що у Фіцо там якісь трішки таракани в голові, ну, то така історія. Але ж Словаччина підписала спільну заяву Бухарестської дев'ятки буквально вчора, в якій мовиться про те, що вони звертаються до Північно-Атлантичного альянсу з, ну, так скажу обережно, з вимогою, пропозицією, вимогою і закликом переглянути політику в частині використання систем протиповітряної оборони по східному флангу Європи для відбиття російських атак у повітряному просторі дронів і ракет. Бухарестська дев'ятка, всі 9 країн. І Словаччина в тому числі. Це та сама Словаччина, яка виступає зараз проти членства України в НАТО. Так у них вже конфлікт поширився, ще не поширилася, ну, війна на території Словаччини. А вони вже це розуміють, що треба якось відбиватися. Тому я з усією повагою там до Словаччини в частині тієї допомоги, яку вона нам давали, не сприймав би зараз абсолютно серйозно цю заяву. Вона виключно політична і вона нічим нам не загрожує. Якщо Сполучені Штати Америки запустять процес нашого членства, то, ну, єдиною проблемою, з якою доведеться нам працювати, це буде дві країни. Це Туреччина і Угорщина. В цій частині вони не думають, що будуть іншими від тієї історії, яка була із Швецією і Фінляндією. Ну, фіни трішки швидше заскочили, а Швеції довелося потрогуватися, в тому числі і через курдів. Так, є такий момент. І турки знайдуть і для нас якусь причину, чому не можуть швидко ухвалити рішення, тому що Ердоган любить підторгуватися. Це в його традиції, в його стилі. А Словаччина – ні, навряд чи. Вони отримають чергове запевнення у вигляді якогось хорошого дзвінка телефонного з Вашингтону, в тому числі з Брюсселю, і все буде нормально. Фіцо робить заяви, підігруючи абсолютно Орбану, нічого більше. Тому я, ну, не розцінював би цю заяву як якусь критичну. Найбільш важливішим дійсно буде рішення, яке буде ухвалено у Вашингтоні.
Колись в ефірах українського телебачення була програма, яка називалася «Галопом по Європах». Ми з вами так теж пробіжимося, так. Знаєте, по одному питанню. Правда, бачите, Білорусь – це не зовсім Європа, тим не менше, можливо, в Білорусі є її європейське майбутнє. Про Словаччину згадали, давайте про Польщу поговоримо, тому що сьогодні ця заява Сікорського наробила трохи таки галасу в українському інформаційному просторі. Звучала ця цитата приблизно так: «Крим символічно важливий для Росії та особливо для Путіна, але стратегічно важливий для України. Тому я не бачу, як вони можуть дійти згоди без демілітаризації Криму. Ми могли би передати його під мандат ООН з місією з підготовки справедливого референдуму після перевірки того, хто є законними жителями і так далі. І ми могли би відкласти це на 20 років». Наша редакція наразі намагається з'ясувати, чи дійсно це була фраза від початку до кінця, чи вона була вирвана з контексту, що саме хотів сказати пан Сікорський. Тим не менше, от в такому форматі фраза, на які думки вона вас наштовхує? Ну, це внутрішньополітична польська історія, друзі. Хоча через українську призму. Може видаватися на перший погляд, як це може бути пов'язано. Радослав Сікорський дуже хоче бути кандидатом на посаду президента від чинної коаліції у Польщі. Вибори відбудуться наступного року, тому йому вкрай потрібно отримати цей статус, і в нього непогано виходить. Експлуатуються всі українські питання в Польщі, тому що Польща дуже пов'язана з нами. І в історичному контексті, і в нинішньому. І завдячуючи Україні, українській війні Польща змогла переозброїтися на сучасну зброю. Вони отримали купу грошей від Європейського Союзу в якості компенсації за передану зброю до України і допомогу в розмірі 4 мільярди євро вони нам дали. Я не думаю, що вони менше отримали від ЄС. Хоча офіційно там мова не статистики немає, але навіть Дональд Туск свого часу говорив, що Угорщина, їхні друзі в лапках, заблокували їм 800 мільйонів євро як компенсацію за передану зброю. Там цікаві відносини. Але що стосується України, то для поляків, до прикладу, Волинська трагедія – це, знаєте, такий тригер, з яким вони встають і лягають спати. І для них будь-яке питання зрушення – будь-яке зрушення в цьому питанні на позитив у публічній площині буде означати серйозну роботу політиком, проведену в Україні. І це все буде орієнтовано на виборця. Однозначно так. Тому що, наприклад, що стосується Волинської трагедії, то чомусь забувають і в нас сказати про те, що мораторій знятий на ексгумацію в 2019 році. Якщо я помиляюсь, поправте мене, тому що я не бачив чергового мораторію. Він, принаймні, так сьогодні виглядає. Але поляки постійно цим спекулюють. Те саме стосується і Криму. Але є один такий нюанс. Якщо брати до уваги соціологічне опитування групи «Рейтинг», проведене 13 серпня цього року, то там одним із питань було ведення міжнародних адміністрацій на тимчасово окупованій території, але вже звільнені, де окуповані, коли будуть, Донбасу та Криму. Про демілітаризацію там жодного слова немає, і в тому числі про проведення якихось референдумів. Тут Сікорський мав би подумати трішки перед тим, як це говорити, бо він зараз дуже серйозно підігрує росіянам. Хоча росіяни сказали: ні, нам ніяких референдумів повторних не треба, ми там все типу, знову, вибачте, в лапках, визначили, і ми все давно вирішили, там так має бути. І, звісно, я не виключаю того, що на певний період після деокупації цих територій, можливо, буде введено міжнародну адміністрацію за участі Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб інтегрувати населення, повернути його в Україну, тому що Донбас, Ушилін же, мабуть, розповідав, там Лукашенко, якісь дивні історії, за 10 років суттєво змінив свою думку по відношенню до України під впливом російської агітації. Так само і Крим. І з населенням там треба буде проводити роботу. Але про які референдуми ті може мова, в такий спосіб легітимізуючи фейкові референдуми, які проводила Росія, це питання просто риторичне. І я не виключаю, що саме поява цієї інформації є намаганням підігріти скандал, про який писали у польській пресі, зокрема в виданні ОНЕТ, який стався нібито наприкінці минулого тижня, коли Сікорський був з візитом в Україні, і нібито вони мали не дуже приємну розмову із Володимиром Зеленським, яка підігріта ще історією з Усиком. Непрості відносини Польщі, але ще раз наголошую, моя особиста думка, всі заяви, які зараз йдуть від Сікорської, польської влади,
Це виключно підготовка до виборів у контексті України. Їм це вигідно, їм це цікаво. Польщі ми муляємо оки, на превеликий жаль. Нам потрібно зараз дуже тверезо віднестись до цієї ситуації. Дипломатичний корпус має попрацювати для того, щоб всі ці гострі кути загладити. Нам дуже важлива зараз підтримка Польщі. Я це говорив, говорю і буду говорити. Хоча останнім часом вона не так, не надто велика, але треба мати прикриту спину для того, щоб воювати з ворогом спереду. І ще одна історія, яку, на яку я звернула увагу, це, знову ж таки, індійські боєприпаси в Україні. Ми довгий час намагалися говорити про те, що або ж говорили, що от Індія, вона купує дешеві нафтопродукти, купує ресурси в Росії, підтримує Росію і так далі. А тепер з'являється інформація про те, що ЄС перенаправляє артилерійські снаряди індійського виробництва в Україну і робить це вже понад рік. На Росії, правда, трошки з цієї інформації шоковані. Я так розумію, що якби знали, то перше ми би звернулися до Індії за цими боєприпасами. Але Індія каже, ой, та що ми там передаємо? Там буквально 1%, якщо порахувати, від всіх тих боєприпасів, які передають Україні інші її, там, ті, хто її підтримують, її країни Європи, то там 1% буквально. Але тим не менше, вони є. І от з'ясовується буквально зараз. Справа в тому, що ми повинні дуже обережно відноситися до цієї інформації в частині порівняння співпраці Індії з Росією у нафтовій сфері. Міністр нафти Індії зробив заяву про те, що ми купували, ми купуємо і будемо купувати у Росії нафту. І цей коментар з'являється на тлі повідомлення агентства Reuters, яке пише про те, що Індія продає нам снаряди. Бо завтра ми побачимо інформацію про те, що Азербайджан нам постачає якісь там військові компоненти, не знаю які, да? Тому що ми можемо Азербайджан засуджувати за те, що вони намагаються втюхати через українську територію російський газ, на цьому ще заробити, і який піде до Європи. Хоча Європейський Союз сказав, що нам російський газ не потрібно. Це дуже такі тонкі, небезпечні речі для українського споживача контенту, і треба проводити чіткий водорозділ. Індію треба засуджувати за те, що вони співпрацюють з Росією у нафтовій сфері, і дякувати їм за те, що вони постачають до нас боєприпаси. Так, це державний прагматизм зі збереженням українських цінностей. Отак воно має виглядати. Ну, щоб ми не сплутали грішне з праведним. Інформація, яка з'явилася, безумовно, зараз буде шкодити Індії у її співпраці із Росією. Але поряд із тим, бачите, вона може бути виправданням того, що Індія співпрацює. Втім, є один такий примітний момент. Росія знала про те, що Індія постачає ці боєприпаси до України через європейських посередників, і було проведено кілька раундів переговорів очільників закордонних відомств Росії і Індії, які ні до чого не призвели. Індія чітко заявила, що ми будемо заробляти там, де заробляємо, і, як на мене, це дуже хороший показник того, що Нью-Делі офіційний, коли сказав, ми не будемо втручатися в цей процес, це такі дійсно паростки демократії, які є в Індії, які треба розвивати. І вже, знаєте, просто одне слово на Нарендрі Моді, що цього не потрібно робити, воно не працює. Але за цим криється, знову ж таки, державний цинізм індійський, якому начхати на те, що українців вбивають. От ми повинні це розуміти. З одного боку, ми маємо дякувати Індії за те, що вони нам постачають ці боєприпаси, а з іншого боку, ну, от така історія. Хоча Індія не єдина країна, ми сьогодні обговорювали це, яка постачає боєприпаси до України і боїться, щоб про це дізналися. Ми обговорювали це сьогодні в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» з моїми колегами-військовими експертами, і якраз на цьому акцентували, що Індія хотіла, певне, довгий час залишатися в тіні в цих процесів, але комусь стало вигідно злити цю інформацію в публічний простір. Чи зіпсується, до прикладу, відносини Росії і Індії? Точно ні, бо про це знали. Але, ще раз наголошую, це може бути якраз історії, про що ви мені, Катю, і от наштовхуєте мене на думку, що виправданням того, що дивіться, ну нічого страшного, вони ж нам снаряди постачають, нехай собі торгують і Росією нафтою. Це небезпечний тренд. Пане Валерію, дякую за роз'яснення і кажу до наступних зустрічей в ефірі. Хай щастить. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку цієї години.